Ось такий вигляд сьогодні у селищі Сергіївка має 9-поверхівка, в яку влучила ворожа ракета. Розбір завалів тут не припиняється вже кілька днів. Власники зруйнованих квартир виносять вціліле майно. Найбільше постраждав перший під'їзд. У нас от тільки сьогодні сім'ю похоронили. Батька, маму і сина. Це не плюс, що три, крім них. Шість чоловік сьогодні похоронили. Представляєте собі, що таке? Понівочені бетонні плити, шматки арматури та уламки скла в переміж із меблями, книгами, сімейними реліквіями. Тут зруйновані долі, майбутнє та сподівання цілих поколінь. На третьому поверсі мешкала родина Яньковських. Чоловік із жінкою загинули. Двоє синів, Яків та Володимир, 8 та 13 років, отримали травми. Хлопці зараз в лікарні. У Володимира загрози життю немає на даний час, а у Якова більш серйозні пошкодження головного мозку. Він поки знаходиться в штучній комі, проводиться штучна вентиляція легень. Ну, це потребує відповідного лікування. Загалом на стаціонарному лікуванні залишаються 25 постраждалих внаслідок ракетного удару по Сергіївці. Вони перебувають у різних лікарнях. У всіх пацієнтів мінно-вибухова травма, контузія, закриті черепно-мозкові травми і множинні різані рвані рани обличчя, голови, кінцівок, тулуба. Загальний стан всіх пацієнтів стабільний, зараз їхньому життю нічого не загрожує, в реанімації вже немає нікого. Поруч із житловим будинком – база відпочинку, куди влучили дві інші ворожі ракети. Там під завалами опинилася родина Рудницьких. Андрій та Надія, які працювали у закладі адміністраторами, та їхній син, 12-річний Дмитро. Вижив лише батько. В нього перелом хребця. Жена була преподавателем англійського язика, дуже любила компанії, тому завжди хотіла організувати приємний відпочинок, зустрічала гостей. Ребенок життєрадісний, лідер класу. Ну, к сожалению, їхня життя ярко закінчилася. На базі відпочинку отримання дипломів відзначала компанія студентів, двоє хлопців і троє дівчат. Після ракетного удару їм довелося витягувати один одного з-під завалів. Ну, це терор. Це навіть не війна. Ну, ми просто всі вирішили зібратися, тому що хлопці закінчили університети в місті, де немає жодних військових об'єктів, ну, де нічого немає. Вдарити по цивільних об'єктах, аби залякати місцеве населення. Такою була головна мета жахливого злочину в Сергіївці, переконані воєнні експерти. Олексій, який внаслідок ракетного удару мало не втратив ногу, наголошує, українців нічим не залякати. Вони дураки, вони не розуміють, що якщо вони так роблять, ми ще сильніше становимося. Вони думають, що якщо вони будуть кидати, то ми будемо слабіше і скажемо, що все, не треба, ми здаємося, ніхера, ми заберемо все. Ми сильніше станемо, ми вже сильніше в 100 раз. Я просто хочу сказати, русські воєнні, ідіть на вслід зі своїм народом і зі своїм поведінням, як ви відноситесь до іншим жителям нашої планети. Зі шкільною вчителькою Ларисою Шмалько ми вже спілкувалися в той роковий день після удару. Тоді вона розповідала нам про свого двоюрідного брата, який живе у Москві, та не вірить, що російські війська вбивають мирних людей в Україні. А я кажу синові, сфотографіруй мене, сфотографіруй все, і одійшли, щоб він побачив, яка це в них спецоперація. Сьогодні Лариса каже, так і надіслала брату своє фото, але той усе одно не повірив словам сестри. Переконаний, мовляв, це українські війська стріляють у своїх. Що це ваші збройні сили, що наших там військ нет, розумієте? А потім син взяв і його удалив зовсім. Та ми не будемо спілкуватися вже. Для чого? Чи можна відновити пошкоджену ракетою 9-поверхівку, а відтак, чи зможуть люди повернутися до своїх квартир, наразі невідомо. Експертиза ще попереду. Питання в чому? Ракета влучила перший поверх до першим і цокольним етажом, і вибухова хвиля пішла все в підвал. Тому порушені фундаменти і було таке уплотнення ґрунта, що фундаменти в деяких місцях висять в воздухі. Поки що частина тих, хто втратив дах над головою, тимчасово переїхали до місцевого санаторію. А поруч із будинком люди утворили імпровізований меморіал у пам'ять про загиблих у тій жахливій трагедії. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.